Є Слав-Сіті, є свято. Сценарій сказочний, з області фантастики, так заявив сам Арестович. По его мнению, Запад может опомниться и передать Украине огромное количество оружия, другой помощи, что, конечно, продлит агонию. Я з Непалу. Знаходжуся тут лише один місяць і 20 днів. Моя віза закінчилась, грошей не було, і я вступив до російської армії. Мої батьки залишилися у Непалі. Мені 22 роки. Однозначно, тут страшно. Я студент технологічного університету і долучився до армії. Університет сказав мені заплатити гроші, але в мене їх не було. Кажуть, немає грошей, повертайся до своєї країни. Але я не хотів повертатися без грошей. І в мене не було іншого вибору, як піти до російської армії. За один місяць і 20 днів вони мені заплатили лише один раз – 4 тисячі рублів. Але спочатку вони обіцяли, що будуть платити 195 тисяч рублів за місяць, але не платили. Скільки з Непалу воює, я точно не знаю, але друг казав, що більше 4-5 тисяч. Тут 5 непальців в тиловій зоні, а взагалі група з 23 людей. Однозначно, я хочу повернутися не в Росію, а на батьківщину до себе. Тому що немає рублів. До того ж, багато друзів загинуло. Зараз про озброєння, про фронт будемо розмовляти із Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Сергію, ми хотіли сконтактуватися з нашим військовослужбовцем, бійцем і прямо з Авдіївки, але там гаряче і нам не вдалося навіть встановити нормально зв'язок. Про Авдіївку в першу чергу хотіли вас спитати. Бо тривожно читати Інститут вивчення війни, але розуміємо, що вони збирають інформацію, в тому числі не завжди достовірно або з російського боку, і не завжди оперативно пишуть цю ситуацію. Як ви бачите її довкола Авдіївки? Ну, дійсно, ситуація навколо Авдіївки, Бахмут залишається таким найбільш складним. Якщо ми там подивимося на кількість бойових зіткнень, то якраз дві третини з цих 90 бойових зіткнень, які були за минулу добу, дві третини – це якраз Бахмут, Авдіївка і Мар'їнка. Авдіївка і Мар'їнка – це ми, звісно, сприймаємо як і в парі напрямок, де росіяни намагаються тиснути на нашу оборону. З приводу ситуації по Авдіївці більш детально, ну, вчора там я так само мав розмову з нашими воїнами, які говорять про те, що ворог намагається тиснути по всьому периметру навколо Авдіївки. Зокрема, але при цьому в степовому ситуація залишається така стабільною, тому що там були наші контратаки. Це степове, це північна частина від Авдіївки. І там були наші контратаки, які ну не дозволяють противнику, мовно кажучи, там просуватися більш активно, тому що там є залізниця, ворог переходить через залізницю, там кількість перетягувати техніку через залізницю вкрай складно, тому якраз там дуже активно працює наша артилерія, зокрема 47-ма бригада, використовуючи БМП, Бредлі і танки, не дає противнику там ну розвинути успіх і навіть не натякати на успіх. Але при цьому є тиск ворога і на інших напрямках, коли ми говоримо вже про там про південь від самої Авдіївки, там де якраз зона промки, там так само продовжуються штурмові дії противника. Там противник декілька тиждень тому там протиснувся в цій ділянці, але далі він просуватися не може з огляду на
протидію наших збройних сил. Лінія забезпечення, яка там іде через Орлівку, вона працює. Противник використовує півдрони, аби атакувати якраз цю головну лінію забезпечення, але, повторюсь, вона працює. Так що в будь-якому разі зараз співвідношення сил є таким, що не дозволяє ворогу насправді забезпечувати свою головну ціль, забезпечити оточення гарнізону в Авдіївці. І те, що говорить інститут вивчення війни, що є там у противника там певні успіхи, то це стосується окремих просувань на півночі від Степового вверх. Тобто там є такі незначні просування, які мають лише тактичний характер. Похвалилися наші снайпери тим, що влучно працюють не тільки на Авдіївському напрямку. Нещодавно ми бачили дві там кадри. Зараз вони розказують, що на Херсонщині теж мають гарні результати своєї роботи. Просимо загалом про херсонський напрямок, про ситуацію в Кринках і околицях. Ну і чи вам щось відомо про те, що росіяни задумали евакуювати населення із Нової Каховки, з околиць? Наразі це негласно, наразі це не обов'язково, але все ж якісь рухи щось там вже відбуваються, так? Тут ми говоримо про південь, про ситуацію на лівому березі Дніпра, в Херсонській області, то дійсно там, як пише Генштаб, наші підрозділи отримують ті плацдарми, які там розташовані і від Кринок, і далі на схід, там в полосі від 3 до 8 кілометрів, де противник не може контролювати цю ділянку. Наші морські піхотинці отримують ці ділянки в надзвичайно складних умовах, то слід розуміти, що ворог насамперед активно використовує зараз КАБ, ці пануючі бомби якраз і по лівому, і по правому березі Дніпра, намагаючись вибити наші підрозділи, але забезпечення наших військ та там працює, і ці плацдарми утримуються. Поблизу Кринок бойові дії там тривають у всіх ділянках, але насамперед це трошки на захід, там починається такий лісовий масив, де якраз бачимо якраз головні стрілецькі сутички відбуваються в лісових масивах поблизу Кринок. І також зараз ворог починає побоюватись того, що українська сторона буде розширювати плацдарми, там, зокрема, в інших ділянках, зокрема, на сході від Херсону на лівому березі. І це якраз зараз, якщо там почитати російські пабліки, то бачимо, що їх це достатньо сильно непокоїть, що плацдарми можуть бути розширені. Так що в будь-якому разі наш контингент на лівому березі виконує своє завдання, стримуючи сили противника, протягуючи туди певні резерви або ворожі резерви, і забезпечує утримання цих плацдармів, які фактично можуть бути основою для подальших більш активних дій. Сценарій сказочний, з області фантастики, так заявив сам Арестович. По его мнению, Запад может опомниться и передать Украине огромное количество оружия, другой помощи, что, конечно, продлит агонию. Администрация Байдена подтвердила, Зеленский действительно едет в Вашингтон. Встреча действительно пройдет в Белом доме. Зеленский выступит еще перед сенаторами. Президента Украины пригласили лидеры сенатских фракций. Шумер от демократов и МакКоннелл от республиканцев. США уже огласили проведение военных учений совместных с Гайанской армией. Кроме того, за Гайану вступилась Бразилия, которая также вряд ли останется в стороне.